все ж таки про Рамштайна поговоримо. Наскільки у нас тут, скажімо, співпали очікування і реальність? Ну, бо з літаками, бачу, ситуація не вирішилась. Ну, бачите, скажімо, перепрошую, я особисто в глибині душі сподівався, що таки буде, принаймні, задекларовано політичне це рішення про початок процесу передачі сучасних літаків для повітряних сил України. Бо наземні засоби протиповітряної оборони, вони надзвичайно важливі, але вони не спроможні повністю на 100% закрити небо. Бо обов'язково лишатимуться якісь певні прогалини в цій системі наземних засобів протиповітряної оборони. Єдиний випадок в історії, коли вдалося створити суцільну зону протиповітряної оборони, я колись вже, можливо, і згадував, це східний кордон Федеративної Республіки Німеччини в період 70-80-х років, період Холодної війни. Там вдалося створити завдяки зусиллям самої Німеччини, США, Великої Британії і інших країн. От. А ми таку суцільну зону перекриття зенітними ракетними комплексами створити не зможемо. І ось там, де їх не буде, повітряні цілі мають перехоплювати винищувачі. А так, ну а загалом з того, що ми наразі знаємо, в тому числі з Рамштайну цього попереднього, чи є у нас, чи буде техніка необхідна для контрнаступу? Знову таки скажу свою таку суб'єктивну, можливо, надто оптимістичну точку зору, але харківський контрнаступ у вересні минулого року був блискуче проведений нашими збройними силами тоді, коли ми мали іще менше, ніж зараз. Ми не мали жодного західного танка, ну, правда, мали сучасну західну артилерію, яка свою роль відіграла. От. І в цьому сенсі, так, звичайно, викликає занепокоєння оці сигнали, які зараз звучать про нестачу засобів протиповітряної оборони, в тому числі тих же самих переносних зенітних ракетних комплексів. От. І це, власне, дуже потрібна річ, бо наступаючі війська треба прикривати від атак ворога з повітря. А ворог буде це робити. Ворог буде атакувати, бо він має чисельну авіацію, яка значно перевищує нашу. У ворога теж за цей час, от, наприклад, теж якщо взяти після того, як у нас був харківський контрнаступ, у ворога як змінилася ситуація із технікою в тому числі, чи є нам чим протидіяти цій техніці? Власне, з того, знову таки, що видно по відкритих джерелах, втрат своїх росіяни за рахунок поточного виробництва не покривають. Це стосується і танків, це стосується і авіації. Тобто, ну, скажімо, за минулий рік російська авіаційна промисловість не змогла покрити втрати літаків, зазнані власне під час агресії проти України. Це призводить до необхідності, скажімо так, знімати з консервації ті ж самі застарілі танки чи відкладати переозброєння на нові бомбардувальники Су-34 тих частин, які ще літають на старіших Су-24. Зрозуміло. В росіян ситуація не надто райдужна, на щастя для нас, і це безперечно сприятиме нашому успіху в разі наступу. А так, це було б дуже-дуже добре. Ми всі на це сподіваємося. До інших також тем переходимо. Збройним силам України настільки бракує зенітних засобів, що вони можуть нібито втратити контроль над своїм небом на користь Московії. Про це йдеться у секретних документах Пентагону, пише The Times. Журналісти стверджують, що поспілкувалися з українськими військовими. Ті, мовляв, зазначили, що Росія має технологію кращого захисту від зірка «Стінгер». За словами військового, ЗСУ начебто запускають дві ракети та сподіваються, що друга влучить, цитую. Тепер, коли росіяни знають, що у нас закінчуються боєприпаси, вони стають сміливішими. Кожного дня прибуває все більше гелікоптерів і літаків. Вони починають розуміти, що ми не можемо їх зупинити, розповів а представник української армії. The Times пише, на секретні документи Пентагону нібито виявили слабкі місця в українській армії. Ще в статті заявляють, що РФ начебто модернізувала багато свого
Озброєння. Ну, знову ж таки, ми ще досі не можемо однозначно сказати, скільки там правди, а скільки дезінформації в тих документах. Натомість ось це, наскільки воно може відповідати реальності. Тут не знаю, скільки в цій статті домислу журналістів, скільки слів, от, власне, того військового, з якого брали інтерв'ю, але пуск, парний пуск ракет типу «Стінгер» чи будь-якого іншого переносного зенітно-ракетного комплексу, це, в принципі, стандартна практика. Оскільки літак, він коштує на кілька порядків дорожче за цю ракету. І для гарантованого знищення і для уникнення шкоди, звичайно, окупляється пустити навіть дві ракети, одна за одною, і бойові розрахунки якраз двох стрільців, зенітників, складаються. Тим більше, що простежувалися вже такі випадки, коли наші бійці протиповітряної оборони, вони формували мішені, такі от розрахунки, боєць озброєний «Стінгером» і, наприклад, «Іглою» чи польським «Піоруном», з розрахунку на те, що, ну, ракети ці мають трошки по-різному працюючі системи наведення. Якщо одна з них буде, так би мовити, введена в оману засобами самооборони літака, то інша влучить. Тобто це все, ну, в принципі вирішується. Інша справа, що, ну, по кількісних параметрах я не можу судити, можливо, дійсно їх вже, ну, так би мовити, починає не вистачати. Недарма Латвія оголосила про передачу, власне, те, що ви говорили, усіх своїх «Стінгерів». При цьому, здається, вона замовила саме «Піоруни» польські нові, якщо я не помиляюся, для заміни цих «Стінгерів». От, тобто, щодо оновлення авіаційного парку російського, ну, то воно відбувається, але не тими темпами, якими б розраховували, на які б розраховували росіяни. Скажімо, якщо за період агресії підтверджені втрати бомбардувальників Су-34 складають 19 літаків, а промисловість передала, дай Боже пам'яті, за минулий рік, здається, чи 7, чи 10 таких літаків. Якщо врахувати, що штурмовики Су-25 в Росії взагалі не випускаються, а їх підтверджені втрати становлять 33 машини, підтверджені втрати – це за даними Орікса, з фотофіксацією і усім іншим, ну, то там ситуація теж не надто райдужна. А це може бути ось такі документи у статті насправді таким елементом гібридної війни і ПСО черговим? Ну, все довкола і ПСО. Ми живемо зараз такі, власне, обстановці. Можливо, ще раз скажу, що якимись кількісними даними щодо наявності тих чи інших засобів я не володію, і навіть якби володів, то не став би їх озвучувати. Так? Тобто можу оперувати лише певними якісними порівняннями. А тут вони говорять все-таки, що росіяни наразі втрат своїх в авіації не покривають. Так, і це прекрасно. А до інших переходимо також новин. Для останніх атак по Україні російські окупанти використовували нову партію іранських дронів Шахет-136-131. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики звернули увагу, що росіяни атакували Київ вперше за 25 днів. Інститут зазначає, всього за 20 квітня загарбники випустили по території України 26 БПЛА. 21 квітня – 12. У перший день українські сили ППО збили 21 дрон, а в другий – 8. Отже, зараз це що? Це співпраця якась поновлюється у Ірана з Росією? Чи це у них, можливо, якась там є певна домовленість, їм партіями поставляють ці дрони? Бо дійсно було затишшя достатньо таке у столиці? Ні, вочевидь, іранська промисловість теж має певну якусь пропускну спроможність, так, щоб задовільнити ось ці запити росіян. І зрозуміло, що постачання йдеться, ну, не якимось там конвеєром, а певними партіями. З іншого боку, те, що рано чи пізно нас чекатиме. Шахід – це конструкція відносно проста на рівні майже авіамоделі. Тобто лише питання часу, коли росіяни налагодять виробництво чогось подібного у себе. І нам потрібно бути готовими до протидії ще більш масовим атакам цих шахідів.
Ну, тобто, з боку, якщо нашого ворога дивитися, то ці шахеди для них виявилися ефективною зброєю. Напевно, ефективними. Напевно, ефективними, якщо навіть там з 26 ракет цих шахедів 5 влучить цілі, ну то це все одно буде для нас дуже, дуже, дуже неприємно. А враховуючи, що кількість, вартість цих шахедів там в межах, по-моєму, десятків тисяч доларів обчислюється, то це, ну, не є надто дорога зброя. Одна ракета комплексу Петріот коштує, дай Боже пам'яті, десь біля 4 мільйонів доларів. Ну так, є чим порівняти. Натомість ми бачимо, що плани по блекауту у них взимку провалились. А шахеди в тому числі літали по наших енергооб'єктах. Зараз що їх може цікавити на нашій території? Куди вони можуть стріляти? Ох, от я вам зараз скажу, і це буде підказка для росіян, так? Ні. Я кажу, що їх може, от якщо давайте з їхньою логікою, так? Що може цікавити? Ну, тобто, будуть знову блекаути у нас, чи що може бути? Можливо, будуть даватися до ударів по об'єктах транспортної інфраструктури. Можливо. Колись вони пробували навесні лупити по трансформаторних підстанціях залізниці, щоб вибити нашу електротягу. Може. Але хто його знає? Тут важко сказати. Я не хотів би займатися таким прогнозуванням, бо це річ, ну, не надто вдячна. Добре, тоді не будемо, поговоримо про інше, про те, що, зокрема, господар Кремля знищив найбільш боєздатну частину армії Росії, пославши її в Україну. Про це представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов повідомив у ефірі телемарафону. Процитую, розпіарений великий зимовий наступ, який довго анонсувався, ми вже бачимо, що давно позаду, оскільки чергові задачі ворога провалені. Представник воєнної розвідки України підкреслив, що у окупантів немає сьогодні сил повторювати ті спроби, які ми бачили після 24 лютого минулого року. Але це не означає, що ворог розбитий або не несе небезпеки для України. Є велика кількість живої сили, мобілізаційний потенціал, значна кількість техніки – нехай навіть часто застаріло, але найбільш боєздатна частина російської армії знищена в Україні. Знищив її, власне, Путін, пославши у м'ясорубку, заявив Андрій Юсов. І так, ми неодноразово чули, що там якийсь елітний полк знищений. От нещодавно, якщо не помиляюся, британська розвідка казала про те, що там теж якісь елітні частини десантні чи щось таке у них було знищено. Наскільки тут зараз можна дійсно про такі зниження боєздатності от саме у професійній складовій того, що з нами зараз воює? Напевне, це десь трошки простежується. Але я хочу звернути увагу ще на один момент. На війні вчаться. І ті росіяни, яким вдалося вижити, да, от за цей рік війни, то вони вже набули певного досвіду. І з кожним місяцем стають для нас небезпечнішими. Відповідно, нам потрібно докладати, нашим Збройним силам докладати усі зусиль для того, щоб не давати росіянам передавати цей досвід, так би мовити, своїм наступникам, вибивати максимально живу силу. Бо, ну, зрештою, сенс будь-якої війни – це навіть не стільки у визволенні території чи захопленні ворожої території, скільки у знищенні армії свого супротивника. Буде знищена армія, буде підірвана військова могутність, усі інші питання, ну, відповідно, вирішаться автоматом. Росіянам не вдалося вирішити цю задачу, їм наші сили оборони не вдалося перебороти. Ну, тепер дійшла черга нам доводити, що російська армія зовсім не є незнищеною. І знову ж таки, чи може це зараз говорити про те, що буде простіше з ними справитися, чи вони там якісь слабші стали? Ну, знову таки, на мою суб'єктивну думку, людини територіально віддаленої від фронту, напевно, не настільки складно, наскільки це було б, якби ми мали справу із підготовленими бійцями. Але тут ще раз підкреслюю, що росіяни свої уроки, вони свої вчать. Вони готують домашні завдання, так би мовити, вчать. І вже ми
ну, не можемо сподіватися, напевно, накриття таких довжелезних колон постачання, як це було в перші тижні після російського вторгнення. Вони цю систему намагаються якимось чином модифікувати. Якщо в них там відчувалася навесні минулого року нестача піхоти, на що вони постійно нарікали, то тепер ми бачимо, що вже піхоти у них є достатньо, в тому числі за рахунок тим же тих же самих насамперед чмобіків і вагнерівців, хай не надто якісна, але вона є. От, тобто тут не скажу, що ця армія російська слабша стала, вона стала іншою порівняно з тією, з якою ми мали справу на початку повномасштабного вторгнення. Відповідно, і нам потрібно адаптуватися, змінювати способи протидії агресору. Так, треба вчитися, бачимо, весь час. До речі, якщо вже говорити про ситуацію на фронті, зараз спостерігаються найнапруженіші, а залишаються ділянки – це місто Бахмут, це Авдіївка, це Мар'їнка. А що можемо наразі сказати? От знову ж таки, чи якось у ці м'ясорубки всі, через які вже більше 180 тисяч рашистів пройшли, вони якось впливають зараз на темпи їхнього просування чи на боєздатність їхню наступальну? Ні, ну в стратегічному сенсі говорити про якесь просування не можна. Так, якщо там ворог рапортує, що зайняв там ще один квартал Бахмута, чи як вони говорять, Артемовська, то це суто тактичний якийсь невеличкий успіх на маленькому відтинку російсько-українського фронту, російсько-українського протистояння. Наразі росіяни не проявили якоїсь спроможності організувати великий наступ. Вони намагаються продавлювати оборону так в кількох місцях, причому не синхронно, не одночасно, а ми ж бачимо, що спалахи активності в Бахмуті чергуються там спалахами активності в Мар'їнці, Авдіївці, там в районі Кремінної і так далі. Тобто ворог намагається ніби розшарпати нашу оборону, намацати якісь певні слабші місця для досягнення знову таки якихось локальних успіхів, бо вочевидь, ну він чудово розуміє, що мова зараз не може йти про якісь прориви оперативного рівня з проривом нашої оборони і виходом на оперативний простір за лінію оборони нашою. Ну і відповідно, поки що таке тузання відбувається. Ну, все одно, там дуже активна, там дуже складна ситуація. От весь час теж ми бачимо повідомлення від наших військових. Вони весь час кажуть про те, що там ситуація під контролем, про те, що шляхи постачання наразі так. Там не все так просто, але вони залишаються. І зараз маємо ми змогу продовжувати утримувати. Ну, це фактично вже, я так не розумію, якийсь укріпрайон, так, чи як вже Бахмут назвати. Ну, це ж вже містом навряд чи можна назвати, чи Мар'їнку. Ну, фактично, будь-яке сучасне місто з багатоповерховою забудовою – це майже готовий укріплений район. Тому, ну, не дарма росіяни ще в травні минулого року у двох своїх спеціалізованих військових часописах одразу опублікували статті з аналізом досвіду бойових дій Збройних сил України в забудовані місцевості, в містах. Для них це було несподіванкою, наскільки майстерно наші Збройні Сили обороняються саме в міській території, як вміло використовують ось ці фактори. Відповідно, і Бахмут теж відіграє таку роль певної точки опору на цьому загальному російсько-українському фронті. Так, і тут іще питання таке, бо бачимо, що зараз у Києві принаймні сонячно, весняний такий настрій, погода. Але про погоду на фронті, звичайно, ми зараз всі думаємо. І британська розвідка каже про те, що ґрунтові умови можуть сповільнити бойові операції, але ситуація незабаром покращиться. Чи дійсно зараз в умовах сучасної війни настільки зараз може залежати стан ґрунту, погодні умови для тих чи інших задач? Безумовно, оскільки, ну, скажімо так, ми усі бачили ці фото і відео, як грузна техніка в українському чорноземі розмоклому, так, не може бути при наступі армія прив'язана лише до кількох доріг з твердим покриттям. Росіяни це зробили в лютому,
Типу, і зрештою, завдяки один із чинників, який полегшив перемогу над росіянами на півночі України, це власне ось ця прив'язаність їх до доріг з твердим покриттям. Сподіваюсь, наші командувачі і генерали, вони добре цей досвід вивчили росіян і їхніх помилок повторювати не збираються. А так, добре, дякую. Зрозуміло, пане Андрію, можу вас вже відпускати. Дуже вам дякую за цікаву розмову. Дякую. Так, за пояснення багатьох часто для нас незрозумілих моментів. Друзі, нагадую, Андрій Харук до нас долучився. До наступних зустрічей в нашому ефірі.